В Смілянській бібліотеці філії номер 5 з нагоди Дня Соборності України провели брейн-рин «З Україною в серці». Серед учнів 9 В-класу школи номер 11 визначили кращих на знання історії, географії, побуту, традицій та культури України. Сформували три команди. Учні визначились з назвами «Патріот», «Джавеліни» та «Незламні». Гра була цікавою та напруженою. Учні пригадали історичне минуле, традиції та видатних постатей нашої країни. Сьогоднішнє свято символізує об'єднання нашої держави. А в розрізі сьогоднішніх подій це свято надзвичайно важливе для нашої України. Гра мені дуже сподобалася. Завдяки цій грі я дізналася дещо багато цікавого. За 6 турів брейн-рингу визначився переможець – команда «Патріоти». Вони набрали 19 балів, продемонструвавши свої знання про країну. За виграш в кожному турі школярі отримували частину пазлу мапи України, яку наприкінці символічно зібрали разом.